Шкільне приладдя, одяг, іграшки та солодощі дітям Донбасу передали жінки з усієї країни. У рамках гуманітарної місії представники Національної платформи «Жінки за мир» відвідали школи, дитсадки та дитячі будинки у прифронтових населених пунктах Луганщини і Донеччини. Привітали дітей з Днем знань, а також закликали політиків об'єднати зусилля для повернення миру. Діти, які ні дня не жили під мирним небом, які не знають, як це. Как это, когда не стреляют? Как это, когда не ночуешь в бомбоубежище? Как это, когда нет указателя бомбоубежища в школе? Они не знают этого и никогда не видели. И поэтому задача каждого из нас, каждого гражданина Украины сделать все, что в наших силах, каждого политика делать то, чтобы как можно быстрее вернуть мир в Украину ради детей. Ради будущего нашей страны.